А от у Міністерстві соцполітики вважають, що нині доходи українців ростуть швидше, ніж витрати на комунальні послуги. Тож потреба громадян у субсидії зменшується. Про це заявив представник міністерства Віталій Музиченко. За його словами, щотижня близько 150 тисяч сімей звертаються для отримання субсидій. Це число зменшується завдяки тому, що програма державної допомоги стала більш адресною.